на Пряшівщині знайшли документ Акт Ужгородської унії 1646 года. Что там нам интересно? Недавній акт унії, найдений на Пряшівщині, многі поставили під сумнення. Однак многі повіли, що там ніч не такого, яке би приводило до сумнення. Він є чистий документ, в котрому фамілії, в котрому текст. Абсолютно там не є акцента подлога. Но для нас важен чим той документ? Не просто, що там є дата апрель 46-го года 17 віка, а то, що по тексту акта унії ми маємо чистий доказ, що унія – акт насильства над простими русинами, акт грубого насильства при нав'язуванні чужої релігії, факт того, що майже до ХХ століття уніяти були піддані і мадярським, естергомським, егерським єпіскопам. Напомню, лему 1937 годі указом Ватикана Мукачівська греко-католицька єпархія отримала право суюрис личного права прямого подчинения. Факт того, що кроме насильницького подчинення, почти рабського, ніч там не знаходимо. Ні Рима, ні Папи Римського навіть не упоминаються. Вот його текст. Ми, що ниже підписалися, провозглашаємо від імені свого і своїх наступників, що найсвітлішого і найдостойнішого пана нашого Юрія Якушича і так далі, єпіскопа Егерського і так далі, і його законних наступників на єпіскопстві Егерському, за наших наступних і легітимних єпіскопів, ординаріїв, прилатів та єпархів визнаємо йому і всім їм надлежаще уваження і послушання, як юрисдикція духовна, церковна його і їх всіх вимагає. Вірно та під присягою обіщаємо і гарантуємо. Також жодного іншого єпіскопа за ординарія нашого, кроме названого чи названих найсвітлішого і найдостойнішого єпіскопа і же єпіскопів, не будемо визнавати, доки будемо в його чи в їх єпархіях перебувати. Без його чи їх погодження, схвалення дозвольного листа не будемо від когось освячення приймати, парохії міняти, а не щось вчинити, що його юрисдикції перечити може. Так же кого настоятелями нашими, це їх же суфраганами, вікарями, це ж архідіаконами, згаданий найсвітліший і найдостойніший єпіскоп, це наступники ним поставляти, визнавати наступниками і легітимними настоятелями по-християнськи обіщаємо. На підтвердження і укріплення цієї великої справи ми наші підписи собственноручні і печать защитну подали. Ужгород, дня 24 апреля 1646 год. По тексту видимо, що ні Рима, ні римського єпіскопа не впоминається і ніяких прав в тому письмі не предвидиться повної рабської послушання мадярському, егерському єпіскопу. Удивительно, що коли ми нині чуємо, як деколи націоналісти люблять не любити мадярів, десь нападати на консульства, обвиняти навіть греко-католиків, що вони якісь, то ми споминаємо. А от колись було записано у тексті унії «подчинення повноє». Єдно лише ставимо для людей тої церкви одно. Почому в адрес православних вони допускають клеветні і образливі слова? Стоїло би подивитися на їх історію.
дуже куртеньку, маленьку і, уви, не дуже славну. Ми же православні маємо 1150 років православ'я від Кирила і Мефодія, і независимо, котра група русинов стала неправославна, ми їх не відбиваємо, ми їх прикликаємо, а ще не можемо молити в єдній церкві за єдним престолом, але можемо трудитися за єдним столом культури, за єдним столом інформації, школи, доброго вивчення історії, географії можемо. Тож перед нами, русинами, стоїть задача пам'ятати, що чужі люди все будуть робити між жителями Закарпаття війну, між православними греко-католиками і так далі. Но ми душі самі бути розумні. Що зробити? Щоб кожен ся молить у себе, а культура, історія, язик, школа і прочії, і наука наша мають бути общі. Усім їм теж й кажемо: Христос воскрес, воістину воскрес.